Всі разом, щоб покласти край ХОЗЛ, саме такою є тема Всесвітнього дня цьогоріч. За оцінками Національного інституту фтизіатрії і пульмонології, на ХОЗЛ страждає мінімум 7% населення України, тобто близько 3 мільйонів чоловік. На жаль, точних статистичних даних немає, оскільки часто захворювання залишається недіагностованим. Раніше ХОЗЛ взагалі відносилося до захворювання, яке більше хворіли чоловіки. Але в теперішній час, особливо в розвинених країнах, вже жінки на рівні хворіють із чоловіками. Воно характеризується постійною персистуючою задишкою, постійним кашлем і виділенням мокроти. Хронічний кашель, він триває 2-3 місяці в році. Хронічне обструктивне захворювання легень є загальною назвою групи недуг. Та всі вони зазвичай спричинені тютюнопалінням і впливом на дихальні шляхи забруднюючих речовин. За словами пані Наталії, в нашій області часто на ХОЗЛ страждають ті, хто виїжджав за кордон і працював там на будівництві. Так трапилося і в пана Івана, котрий хворіє вже 10 років. Я працював на стройці. Штукатурка, все ж покривка таке. Разні до того роботи. І так вийшло, що захворів і не ходив лікуватися, потім вже пізно пішло. Мені вже тяжело дихати було і звернувся до лікарів. Не треба проходити лікування, бо тому що без того не обійдеться ніяк. Як ви лікуєтесь? Капельниці, вколи. Усякі процедури роблять. Все, на диханні, інгаляції всякі різні. А чи давно ходить на лікування? Дорого, звісно, дорого. Що. Найчастіше хворобу діагностують у людей старше 40 років. При її виявленні на пізніх стадіях вірогідність ускладнень і загострень зростає. Тоді ж хворі можуть отримати групу інвалідності. В такому випадку вартість лікування частково бере на себе держава. Є безкоштовні рецепти. Ми ставимо діагноз, рекомендуємо препарати. З цими випадками пацієнти приходять до свого сімейного лікаря. І якщо в них є можливість виписати безкоштовні рецепти, тоді вони використовують їх. Вилікувати не можна, це хронічне захворювання, яке можна на ранніх стадіях гарно підібрати базисну терапію, на якому знаходяться пацієнти. І воно їх майже не турбує. За прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, ХОЗЛ стане третьою провідною причиною смерті в усьому світі у 2030 році. Тому вже зараз необхідно вживати ряд профілактичних заходів, відмовитися від активного та пасивного куріння, уникати контактів із забрудненим повітрям та дотримуватися здорового способу життя.